Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що знову я написав пісню. По рахунку це в мене вже 70-та пісня. Ну зараз спробую заспівати її. Якось дідусь онука відправляє, щоб той служив у армії в АТО. Та хлопця молодого наставляє, як добре вже воно б для всіх було. Послухай, Петрику, онуче любий, я знаю, що ідеш ти на війну. Там ворог небезпечний та паскудний, він переслідує скрізь ціль одну. Він хоче Україну зруйнувати, вбиває він цивільних та дітей. Тому його потрібно вгамувати, щоб була вже безпека для людей. За кожного 200-го заплачу, убий в АТО побільше москалів. У міць свою я вірю поробочу, стріляйте, не жалкуй отих козлів. І ось онук узяв це до уваги, в АТО вбиває підлих москалів. І на рахунку вже 170-й стріляв у них немов скажених псів. Та ось відпустку Петрик приїхає, дідусь питає у Петрика про те, чи він 200-х в списку своїм має, і чим хвалитись дідові буде. А Петрик лиш плечима пожимає, пробач, дідусь, 200-х ще нема. По списку в мене лиш 170-й, і останнього убив, як того пса. Дідусь вже з того сильно здивувався, збентеженим дідусь приємно був. Бо ж весело від того засміявся, що цифру він таку тоді почув. Ідеш великих грошей тих шукати, щоб заплатити Петрику тобі. Круте авто від мене будеш мати, катайся на здоров'я вже собі. Бо йде війна давно із москалями, 400 вже років йде війна. І щоб не бути нам всім баранами, потрібно убивати скрізь москаля. І щоб не бути нам всім баранами, потрібно убивати скрізь москаля. Ось така пісня. Слава Україні, ми переможемо!